Всім привіт! Хто в дитинстві не ворожив на ромашках? Я думаю, що всі це робили. А сьогодні я навчу вас намалювати ці ромашки. Ми будемо малювати ось таку полянку малесеньких ромашок, маргариток. Вперед, спробуйте і у вас все вийде.
наша полянка маргариток готова і разом з нею літній настрій. Дякую вам за перегляд та не забудьте підписатися. Па-па!